За 7 тижнів або на 50-й день після Воскресіння Господнього православні відзначають Трійцю – свято єдності Бога Отця, Бога Сина і Святого Духа. Також цей день відомий як Зішестя Духа Святого та П'ятидесятниця. Обидві назви є правильними, кажуть священники, тому що мають під собою історичне підґрунтя. Давні іудеї відзначали свято П'ятидесятниці як закінчення жнив. Крім того, цього дня згадували сходження Мойсея на гору Синай, де пророк отримав від Бога скрижалі з 10 заповідями. Що іудеї в цей день збиралися в своєму храмі в Єрусалимі, даби почтити пам'ять таку велику, і духовну пам'ять, і історичну пам'ять. І саме в цей день в Синайській горниці, це та горниця, це дім звичайний, де Христос проводив тайну вечеру своїми учениками, де зійшов благодать Духа Святого, зійшла на апостолу і на Пресвяту Богородицю. На Трійцю у храмах під час літургії звершується особлива молитва, яка читається весь рік, крім періоду від Пасхи до П'ятидесятниці. Царю небесний, утішителю душі істина, ти є всюди і все виконуєш, і живе здеси, і все ісполняє. Сокровище благих, тобто скарби благості і подателю життя. Прийди, вселися в мене і очисти мене від всякого гріха і спаси блаже душі наша. Ця молитва спеціально, вона від Пасхи не читається, да в духовному плані пояснюється церквою це тим, що Христос невідомо присутній серед нас на землі після Воскресіння, так як Він перебував після Воскресіння, ще на протязі 40 днів перебував серед своїх учеників. Даби потім дати їм останнє назидання перед своїм преславним вознесінням, тому що він сказав своїм ученикам, що я восхожу до Отця свого Небесного там, де належить мені бути, але не залишу вас сиротами. Я буду з вами сьогоднішнього дня перебувати, бути серед вас усі дні до скінчання віку. Не одразу Христові учні зрозуміли, як воно може бути, що Господь вічно перебуватиме з усіма людьми. Напередодні свого Вознесіння Ісус наказав апостолам не відлучатися від Єрусалиму доти, доки не пройде до них вища сила. Яка це сила? Це ще ніхто не знав, і апостоли до кінця не знали. Аж саме день П'ятидесятниці, празнику їхнього, коли вони зібралися, коли видів вогняних язиків, Дух Святий зійшов на них, вони зрозуміли вже, в той момент зрозуміли саму істину пришестя на землю Христа, його земний подвиг. Після зішестя на них Святого Духа апостоли стали творити дива і активно проповідувати Христове вчення серед людей. Тому, розповідають святі отці, Трійцю ще вважають днем, коли зародилась християнська церква. Появу на світ чогось нового символізує зелень, яка в червні починає по-справжньому буяти. А звідси випливає ще одна народна назва П'ятидесятниці – «Зелені свята». На службу до церкви люди приходять з гілочками липи, квітами, пучками татарського зілля, освячують його, щоб потім прикрасити оселі. Зелене і запашне свято символізує також справжній початок літа.